Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочу представити вашій увазі невеликий огляд бензопили від компанії «Хускварна», а модель 240. Сама «Хускварна» ні такої реклами вже не потребує. Та й особливо ця моделька не потребує, вже доволі давно вона на ринку. Серед її особливих відмінностей – потужність дві кінських сили, функція X-Torque, це спрощений запуск. Виготовляється, спробуємо знайти, Хускварна, Шведен. Вказую, що Хускварна, Шведен. Ось є лейба. Детальніша інформація я можу вам надати. Є додаткова інформація по прайсу, по кожній модельці, що де виготовляється. Хускварна цього не ховає. В народному це також можна назвати сучкорізом, тому що не велика шина, шина всього 30 см. Ось. Є в нас стальний зуб, кожен це називає по-своєму. Одні це називають упором у дерево, яке ви ріжете, другі називають це вловлювателем цепу. Власне, надіємося, що ваші цепи ніколи не будуть рватися. По самій пилі тут все зрозуміло, навіть, скажімо, людині, що візьме перший раз, можливо. Кнопка для роботи після того, як завели. Кнопка підсмоктування обов'язково при першому запуску. Там в інструкції все вказано, там 3 чи 5 разів потрібно пересмоктати, щоб не залити свічку. Ось. При першому запуску чи холодному запуску потрібно витягнути на повну підсмоктувач і вже, коли ви завели, трішки його назад подати, тоді вже пила буде працювати у своєму ритмі. Ось при опусканні даної кнопки наша пила повністю погасне. Не погасне, а заглохне, перепрошую. Що можна ще сказати? Лежить доволі зручно. Шкода, що не можна нам попиляти, нема поряд ліску, який можна було би повалити. Ось. Якщо, можливо, не повністю надав всю інформацію, що вас цікавить, мене звати Сергій з компанії «Електромотор». Обов'язково здивую вас ціною, якщо ви звернетеся до мене. Чекаю на ваші дзвінки.